Отже, Київ – перше місто, де сьогодні оголосили карантин, і перше місто, де вже є експрес-тести для визначення коронавірусу. Вони спрощують роботу лікарів і дозволяють діагностувати небезпечну недугу за лічені хвилини. Столиця отримала 2,5 тисячі тестів і до кінця тижня привезуть іще стільки ж. Де їх використовуватимуть, розкаже Оксана Щербина. Вбрані у захисні маски і костюми, ніби космонавти, лікарі інфекційного відділення зустрічають швидку, яка привезла недужого з підозрою на коронавірус. Це киянин. Повідомити більше про пацієнта забороняє лікарська таємниця. До визначення точного діагнозу до чоловіка ставитимуться як до потенційно хворого на коронавірус. Давайте я забираю 303 бокс. Щойно пацієнт зник за дверима лікарні, медики озброїлись спеціальними балонами з розчином та дезінфікують машину швидкої, якою перевозили недужого. Доки у новоприбулого пацієнта обстеження лише починаються, ця літня пані щойно виписалась з інфекційного. Вона живе у Франції. Минулого тижня прибула до України погостювати у сина, одруженого з українкою. Вилітала, твердять родичі, вже хворою, але лікар подорож дозволив. Коли ж дісталася України, відчула себе зле і одразу звернулась до медиків. Бо у французькому містечку, звідки приїхала, є недужі на коронавірус. Все прилетающие, мне кажется, из Европы сейчас чего-то боятся. Пневмония. Вот. Но это была простая пневмония. Мы не зря обратились, бабушке было плохо, но у нас все отлично со здоровьем теперь, и нас хорошо вылечили. Швидкі тести для перевірки на новий коронавірус вже в інфекційному відділенні Олександрівської лікарні Києва. Відтепер, аби з'ясувати, чи хворіє людина на коронавірус, лікарі витрачатимуть 10 хвилин. Досі на це йшло інколи півдоби. Тести щойно передали лікарям. Вони сходяться подивитись на новинку, якої досі не бачили. Ну, я вас поздравляю. Це сам тест діагностичний. Обов'язково є рідина, яким розводиться краплинка крові. Ці швидкі тести подібні до тих, якими нині визначають інші недуги. Наприклад, гепатит Б та С. Є коронавірус чи нема, визначатимуть за краплиною крові, яку братимуть з пальця. У комплекті голка, щоб проколоти шкіру, і серветки зі спиртом, щоб знезаразити перед процедурою. Проколюється пальчик, береться краплинка крові, розкривається таким чином тест, крапається в віконечко краплинка крові, розводиться розчинником і ми чекаємо 10 хвилин. Ці тести для швидкого визначення діагнозу у палаті біля ліжка пацієнта. А для 100% впевненості, що не помилились, аналізи від пацієнта обов'язково направлятимуть у лабораторію Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, яка має надточне обладнання для визначення коронавірусу. Якщо з моменту захворювання вже пройшло 3, 4 і більше діб, тоді в краплинці крові ми будемо мати позитивний результат і ми будемо говорити, що у людини може бути наявне захворювання COVID-19. Швидкі тести, які за лічені хвилини визначають, чи інфікована людина, роздали до 7 столичних лікарень. У Київській міській адміністрації кажуть, придбати експрес-тести було складно через дефіцит в усьому світу. Така ж сама ситуація, як і з масками на сьогоднішній день, і з респіраторами. Сьогодні це зробити достатньо складно, але нам це вдалося. Аби ще більше спростити виявлення коронавірусу, у столиці обіцяють у п'ятницю встановити у 2 київських аеропортах спеціальні тест-машини. Оксана Щербина, Тетяна Лазарчук, Сергій Відмідь. Новини сьогодні.